19 в Україні. Час новин на 5-му. З оглядом важливих подій цього четверга, 31 жовтня. Росія на рівні розвідок підтвердила Заходу залучення Північної Кореї до війни проти України. Про це заявив Володимир Зеленський. З його слів, питання обговорювали за закритими дверима. Із союзниками України Москва контактувала через розвідувальні канали. З ким саме, президент України не уточнив. В інтерв'ю південно-корейським медіа глава держави говорив про наслідки втягнення Пхеньяну у війну. Вважає, що Путін поволі випробовує Захід, і якщо реакція на залучення північнокорейців виявиться слабкою, надалі буде лише гірше. Росія перекидатиме на фронт більше військових із Північної Кореї. Київ натомість планує звернутися по допомогу до Сеулу. Готують офіційний запит до Південної Кореї про поставки озброєння, зокрема артилерії та систем ППО. Російська Федерація, я знаю, в контактах з іншими на рівні розвиток, з іншими партнерами підтвердила, що Північна Корея залучена. Вони це підтвердили. Офіційно підтвердили на своєму рівні великим країнам. Я не хочу говорити, з ким конкретно вони говорили. У нас є чітка інформація. Я впевнений, що і може бути і у вашій країні, у лідера є така інформація. Я це не знаю. Я про це з ним ще не говорив. Засудили, але як зупинити збільшення військової допомоги Росії – не знають. Радбез ООН обговорив відправлення північнокорейських військових до РФ. Окрім глибокого занепокоєння, звучали і прогнози, що така ескалація може поширитися далеко за межі Європи. Український представник закликав зняти будь-яке обмеження у наданні зброї. Заяви з Радбезу зібрала Ярослава Годзиневська. З російськими паспортами та формою. Близько 12 тисяч північнокорейських військових вже готуються на російських полігонах. Такі шокуючі факти наводить представник України в ООН Сергій Кислиця. Посол не добирає слів. Каже, навіть миші та таргани знають, що агресор отримує допомогу від Північної Кореї, хоча вона перебуває під повними санкціями. Це зухвале порушення статуту ООН. Цілком зрозуміло, що відправка військ КНДР для підтримки агресивної війни Росії проти України є грубим порушенням міжнародного права. Надання або отримання солдатами КНДР будь-якої підготовки або іншої допомоги, пов'язаної з використанням зброї, зокрема балістичних ракет, також є порушенням резолюції Ради безпеки. Кислиця застерігає. Участь військ КНДР у російській війні проти України є дуже поганою новиною для всього світу. Переконаний, КНДР не надає своїх вояків Росії просто так. Вона має власні інтереси та цілі. Зокрема, хоче, щоб військові набули бойового досвіду. В майбутньому їх зможуть залучити до можливих бойових дій. Адже війна може поширити з Європи до Азійського регіону. Одягнуть північнокорейських вояків у російську форму. Та стрілятимуть зброєю російського виробництва. Буцімто навіть отримують російські паспорти, щоб зовсім не відрізняли від росіян. According to available information, the DPRK military personnel... Військовий контингент КНДР чисельністю до 12 тисяч військовослужбовців проходить підготовку на 5 полігонах Східного військового округу Збройних сил Росії. Цей контингент включає щонайменше 500 офіцерів армії КНДР, серед яких щонайменше 3 генерали. Згодом з військовослужбовці КНДР планується сформувати щонайменше 5 частин або з'єднань чисельністю від 2 до 3 тисяч військовослужбовців. Один такий підрозділ прирівнюється до мотострілецького полку. Представник Москви традиційно все заперечував. Бризкав слиною, брехав про якихось там інструкторів з НАТО в Україні. Вже традиційно згадав і про страшних натівських військових. А буцімто їхній дружній союз з Пхеньяном не порушує міжнародного права. Про те, що північнокорейські солдати використають як гарматне м'ясо – ані слова. Натомість представник Південної Кореї знає, куди направлять цих вояків. Реальність така, що Росії потрібно більше солдатів, щоб прогодувати свою військову машину. І ми всі знаємо, що станеться з цими нещасними північнокорейськими солдатами, коли їх відправлять на смертельне поле бою. Як нелегітимні військові цілі, вони стануть просто гарматним м'ясом, тоді як заробітна плата, яку вони повинні отримувати від Росії, піде прямо в кишеню Кім Чен Іна. Мені особисто шкода цих солдатів, як корейцю. США очікувано засудили дії КНДР.
Вашингтон каже, Росія звернулася на допомогу через відчай, буцімто КНДР ледь не остання російська надія. Відзначили і російське лицемірство, ніби це не було очевидним. Адже ще кілька років тому РФ і сама підтримала заборону військової допомоги для КНДР. Долучилась і Велика Британія. United States has seen additional reporting. Позиція Сполучених Штатів незмінна. Ми захищатимемо інтереси України, скільки буде потрібно. Перемогу Росії за підтримки Північної Кореї не можна допустити. 10,000 troops. Підтримка КНДР Росії збільшується. Пхеньян надає істотну підтримку Росії, постачає боєприпаси, зброю та інші матеріали. І зараз до Росії прибули десятки тисяч військових, значну частину яких, як вважають, розгортають у Курську. Крім того, співпраця Росії з КНДР є прямим порушенням численних резолюцій Ради безпеки ООН. Постраждає не лише Європа. Війна може поширитись і до Азійського регіону. Про це вголос кажуть представники регіону. Однак як покарати Пхеньян, який вже під санкціями за такий крок, не знають. Так само міжнародна спільнота не знає, як запобігти подальшій військовій підтримці країни-терористки. Ярослава Лодзиневська, П'ятий канал. Росіяни вже на підступах до Покровська, орієнтовно за 7 кілометрів від нього. Місто частково блокують на в'їзд і виїзд. Все для оборони та продовження будівництва фортифікацій. Ворог називає Покровськ однією з наступних цілей для окупації. Росіяни не припиняють обстрілювати мирне населення та інфраструктуру. Про ситуацію у Покровську і просування ворога на цьому відтинку фронту розповість Олена Рабінська. Майже знищена інфраструктура, постійні обстріли цивільного населення. Покровськ на Донеччині – нині чергова ціль окупантів. Росіяни тиснуть дедалі сильніше і підступають ближче. Нині по місту можуть бити навіть міномети ворога. Місцева влада вкотре закликає виїжджати цивільних, бо ж нині у Покровську досі зо півсотні дітей і понад 11 тисяч дорослих. У місті уже частково закривають райони на в'їзд та виїзд. За словами очільника міської військової адміністрації, у Покровську продовжують будувати оборонні споруди. В місті становиться все більш небезпечно, критична інфраструктура майже зруйнована. Відсотків на 80 ворог нищить як певні будинки, як багатоквартирну забудову, соціальну сферу. Ну тобто нехтує нічим. Це звичайний тероризм нашого міста і наших людей. Дякую інженерам, які розробили план оборони міста. Згідно цього плану, ми вже заходимо в місто. Люди це бачать. Тому ми ще раз закликаємо людей евакуюватись, тому що місто буде блокуватись повністю для заходу, а тобто і виходу із мікрорайонів, із вулиць і так далі. Люди це вже бачать. Російські окупаційні війська готуються до наступальних дій у бік Покровська, зауважують експерти і додають, росіяни дотримуватимуться схожих сценаріїв, як це було з низкою захоплених міст Донеччини. Рух в районі Красного Яру, а також в районі Гродівки буде спрямований на Мирноград. Штурмові дії в районі Мирнограду – це фактично можливість в перспективі охоплення Покровська з східної частини для формування саме східного напрямку удару при наявності вже південного. Тобто вони таким чином будуть намагатися йти по загальному сценарію використання декількох одночасно напрямків для удару по населеному пункту. Як це відбувалося з Вугледаром, як це відбувалося з Селидово, як це відбуватися зараз буде з Курахова. Не триматися за будівлі і території, а рятувати життя. Військові б'ють у всі дзвони. Мешканцям Покровська необхідно виїздити, бо на відміну від українських захисників, російські окупанти цілеспрямовано нищать мирне населення, стираючи усе на своєму шляху. Цивільні в Україні, які залишаються в цих містах, вони точно заважають українським бійцям у веденні бойових дій в містах, які опиняються на лінії безпосередньої зіткнення. Ми про це неодноразово говорили. Я не буду навіть говорити про те, що якась частина цих цивільних, як показує практика, вона точно чекає окупанта. Залишається саме для того, щоб там з квітами, зі слізами на глазах зустріти окупаційні війська. А про тих людей, які чіпляються за територію, за своїм мінімальні зараз і все зменшують такі можливості, які все зменшуються з кожним днем по побуту по своєму,
то ці люди українському бійцю точно не сприяють і заважають. Тому що український боєць, ведучи бойові дії, обов'язково в секторах своєї бойової роботи, в секторах стрільби буде враховувати, що тут знаходиться цивільна людина. Олена Рибінська, «5 канал». У Харкові завершили аварійно-рятувальні роботи на місці російського удару. Через ворожий обстріл загинули 3 людини, 2 з яких діти. 36 людей були поранені. Російська авіабомба влучила у багатоквартирний будинок минулої ночі. Вибух зруйнував 5 поверхів. Про наслідки Оксана Нечепуренко розповість. Нічого ніхто не відключається, ні. Зв'язку немає, але він там. Диван, він на дивані лежав. Алла Степанюк, затамувавши подих, стежить за розбиранням завалів. Там, на першому поверсі квартири її батьків, а під завалами племінник 15-річний Борис. Хлопець мешкав із бабусею та дідусем. Родичі були в сусідній кімнаті. Батьки були у сусідній кімнаті, лягли відпочивати вже. Їх витягли, а він ні. Він там залишився, він кричав, коли все сталося. Вже стільки часу, а він там. Рятувальники вручну та за допомогою техніки поступово та дуже обережно розбирають завали, адже є ризик обвалу конструкцій, які нависли. У 9-поверхівку російський боєприпас прилетів близько 11-ї ночі. Внаслідок вибуху бетонні перекриття 5 поверхів обвалилися, зайнялися пожежі. Частина мешканців будинку опинилася під завалами чи у заблокованих помешканнях. Я через балкон, все було завалено, в мене не було можливості нікуди прийти. Вийти я не могла. До дверей я не могла вийти. Я до вікна підійшла, з фонариком підсвітила і там стали кричати, виходьте. Мене забрали, прийняли, піймали. Я пледом замоталась. І потім кепочку побачила, вона валялась на полу. А так я боса була. Від російського обстрілу постраждали понад 30 людей. 10 опинилися у лікарні з переламами, уламковими пораненнями. 2 перебувають у тяжкому стані, інші у стані середньої тяжкості. Від завалів було спільними зусиллями рятувальників та правоохоронців врятовано 3 осіб. Працюють на місці підрозділи ДСНС, комунальні служби. Рятувальники працюють у тій частині будівлі, яка зруйнована. Це якраз помешкання між 1-м та 5-м поверхами. Попередньо було використано авіаційний боєприпас, фугасну авіаційну бомбу з уніфікованим модулем планування та корекції. Запуск здійснювався з населеного пункту Строїтель Білоградської області. Прокурорами вилучено уламки для проведення експертизи, встановлення точного типу озброєння. О 2:30 дня з-під уламків дістали тіло чоловіка 25-30 років. Його особу встановлюватимуть. А на початку 3-го дня витягли тіло 15-річного Бориса. Оксана Нечепуренко, Антон Віжас, Харків, 5 канал. Допомога від Норвегії. Вже цього року Осло передасть Україні винищувачі F-16 та системи ППО «Насамс». Про це домовилися Міністерства оборони обох країн. Це частина нового пакету допомоги на 500 мільйонів євро. Норвегія також виділить кошти на зброю та запчастини для літаків. Міністри обговорили і посилення української ППО та закупівлі для армії. Осло має намір інвестувати в український оборонно-промисловий комплекс. Норвегія активно допомагає Україні захищати Чорне та Азовське моря. Від країни ми отримали нові катери та елементи протиповітряної оборони. Литва оголосила про новий пакет військової допомоги Україні. Про це повідомило Міністерство оборони країни. До нього увійдуть генератори та боєприпаси. Це має підготувати українські збройні сили до зими. Цьогоріч Литва планує надати ще 40 мільйонів євро. Зокрема, чверть суми виділять на виробництво українських дронів «Паляниця». Також Вільнюс передасть Києву радари, обладнання для розмінування та системи ППО малої дальності. Від початку повномасштабного вторгнення Литва допомогла Україні на понад 705 мільйонів євро.
Прокол республіканців, що став провалом для демократів. Америкою несеться сміттєвий скандал. Менш ніж за тиждень до виборів обидві партії припустилися серйозних помилок. Прихильник Трампа назвав американське Пуерто-Рико сміттєвим островом. Демократи хотіли вдало відповісти, але схибили. Не знайшли нічого ліпшого, як назвати виборців Трампа сміттям. Про Пуерто-Рико вмиті забули та обговорюють слова президента США. Однак вир скандалів на цьому не припинився. Наостанок Джо Байден навіщось покусав дітей у Білому домі. Антон Кучеренко розкаже деталі. Нью-Йорк, арена Madison Square Garden. Республіканці зібрались на ледь не найбільшу зустріч за час всієї кампанії. Запросили найпалкіших прибічників Трампа. Виступав і сам лідер партії та кандидат у президенти США. Атмосфера наелектризована. Всі промови відточені до міліметра та зачитуються із суфлера. Але комік Тоні Гінчкліф вирішив вийти за межі сценарію. Багато чого відбувається. Наприклад, чи знаєте ви, що зараз посеред океану буквально плаває острів зі сміття. Так, здається, він називається Пуерто-Рико. Пуерто-Рико – це іспаномовна колонія США у Карибському морі. Мешканці острову є громадянами Сполучених Штатів, але не можуть голосувати на виборах. Захистити пуерториканців від Трампа вирішив Білий Дім. Джо Байден поквапився дати коментар організації Voto Latino. Вона об'єднує латиноамериканську та іспанську молодь США. Ніби чудова нагода підкосити рейтинг опонентів. Трампісти необачно підставились прямо перед виборами. Демократам потрібно було лише зробити вирішальний постріл. Буквально днями спікер на мітингу назвав Пуерто-Рико сміттєвим островом, що плаває. Тож я не можу мовчати. Я знаю пуерториканців як із Пуерто-Рико, так і з мого рідного штату Делавер. Вони хороші, порядні, чесні люди. Єдине сміття, яке я бачу, це сміття його прихильників. Так не можна говорити, це не по-американськи. Це цілком суперечить всьому, що ми робили, всім, ким ми були. Про сміттєвий острів всі вмить забули. Кого цікавить якийсь комік супроти постаті президента США? Слова Джо Байдена підхопили трампісти. Рознесли гарячу новину, мовляв, лідер США назвав половину громадян Америки сміттям. На контекст, звичайно, ніхто не зважав. Для соцмереж вистачило голосної та скандальної цитати. Витягати Байдена з прірви спробували віце-президентка та Білий Дім. Я категорично проти будь-якої критики людей на підставі того, за кого вони голосують. Моя робота полягає в тому, щоб представляти всіх людей, незалежно від того, підтримують вони мене чи ні. І як президент Сполучених Штатів, я буду президентом для всіх американців. Проголосуєте ви за мене чи ні? Це моя відповідальність, і саме цього я прагнула всю свою кар'єру. So he was regarding to the comedian. Президент мав на увазі комедіанта. Цитую. Я назвав саме ненависницьку риторику щодо Пуерто-Рико, яке прихильник Трампа назвав сміттям. Це єдине слово, яке я можу вигадати, щоб описати це. Його демонізація латиноамериканців є аморальною. Це все, що я хотів сказати. Коментарі, які лунали на мітингу, не відображають того, ким ми є як нація. Республіканці дивом вийшли сухими з води. А от у демократів з'явилися серйозні проблеми. Трампісти залили сала лише пуерториканцям. У Штатах їх 8 мільйонів, а з правом голосу на виборах так взагалі удвічі менше. Демократи ж необачно зазіхнули на всіх прихильників Трампа. А це половина національного електорату. Агенція Більд вже оцінила так званий сміттєвий скандал. Не відкидає, що необережні слова коштуватимуть демократам виборів. Тобто наш президент так думає про половину Америки? Ми не сміття, ми не відходи. Ми – американський народ. Але ми вище за це. Незабаром настане крах їхньої кампанії, якщо вони продовжуватимуть ширити подібні коментарі. Обіграти сміттєвий скандал республіканці вирішили символічно. Штаб Дональда Трампа прямо пішов у наступ. На мітинг у штаті Вісконсин екс-президент з'явився в образі сміттяра та за кермом сміттєвоза. Камала і Джо називали всіх нас і навіть себе сміттям. Я натомість вважаю вас серцем і душею Америки. Ви побудували нашу країну, зробили для цього набагато більше, ніж вони. За це я всім хочу подякувати. Скандали найліпше забуваються в атмосфері свята, а тим паче для дітей. У Білому домі щорічно приймають вечірку з нагоди Геловіна. Навіть попри вибори, цьогоріч теж не відмовились потішити малечу цукерками. Декому, щоправда, дісталось від витівок Джо Байдена. Прямісінько у Білому домі він покусав щонайменше 2 малюків. Антон Кучеренко, 5 канал.
Мужність стає призначенням. Такий слоган фільму «Буча» – стрічка про події, що відбувалися на Київщині під час російської окупації. Художній фільм заснований на реальній історії громадянина Казахстану, який рятував українців із ризиком для власного життя. На прес-показі стрічки була і команда «П'ятого». Чим вразить фільм «Буча українців», розповість у своєму матеріалі Каріна Шевченко. Костя, ти зараз у Бучі? Так. В одного нашого розвідника родина в Ясногородці. Зможеш їх вивезти? Саме так починається художня стрічка «Буча». Громадянин Казахстану Костянтин рятує людей від ворожої армії. Події розгортаються у перші дні повномасштабного вторгнення під час окупації Київщини. Стрічка заснована на реальних подіях. Сьогодні вбили 3 волонтерів. Там же... Хлопці просто привезли їжу. Коли звільнили Бучу, і от Константин Гудавскас, головний герой, він багато писав в Фейсбуці, описував свої поїздки. І мені одразу зацікавило. Мене зацікавило саме якраз те, що він громадянин іншої країни. Тому що коли українці рятують українців, це зрозуміло. А тут для мене це такий символ, особливо для інших країн. От зараз ми ж будемо показувати потім в інших країнах наш фільм, показати, що жодна нормальна людина не може стояти осторонь, коли відбуваються такі події, будь він українець або з іншого. Фільм оповідає історію Костянтина Гаудаскуса, який від 2021 року живе в Україні. Коли почалось повномасштабне вторгнення, він, ризикуючи власним життям, вивозив українців з окупації. У цьому йому допоміг паспорт Казахстану. Росіяни сприйняли Костянтина як людину, дружню до Росії. Коли я робив це не для кіно, а заради того, щоб врятувати життя людей. Зараз я роблю те ж саме, допомагаю військовим. Для мене нічого не закінчилось з 22-го року. Я продовжую робити те ж саме і запрошую всіх, як тоді в березні ми робили. І фільм про це. Фільм про те, що ми тоді, об'єднавшись, змогли дати відсіч ворогу. Страх, смерть, боротьба – все це є у фільмі. Стрічка показує злочини росіян, їхню жорстокість, насильство над українцями. Знімальна група для створення фільму консультувалася з психологом, щоб повторно не травмувати глядача, який пережив ці події. Психологи кажуть, що якраз такий художній фільм, де м'яко показується не документальний, де відверто показується все, що відбувалося, а художній, де, по-перше, багато що залишається за кадром. У нас рейтинг 16+, тобто, і ми так робили фільм, щоб його якраз могла побачити найбільш широка аудиторія. Тому, навпаки, воно допоможе багатьом людям, скажімо так, пережити цю ситуацію, пережити в гарному сенсі, переробити. Зйомки фільму тривали понад 2 місяці. Відтворювали події окупації у Бучі, Гостомелі, Ірпені, Ворзелі. Знімали навіть на Говерлі. Команда на чолі з режисером Станіславом Тіуновим та сценаристом Олександром Щуром одягли виконавцю ролі російських військових у трофейну ворожу форму. Залучили навіть ворожу техніку, яка нині працює у ЗСУ. У зйомках команді допомагало головне управління розвідки. Вони надавали нам і матеріали, і цікаві факти, і інколи навіть були з нами на знімальному майданчику. Це такий безцінний досвід, бо він і цікавий, і в той саме час робить таку, знаєте, мінімальну документальність фільму. Тобто ти коли бачиш деякі кадри, думаєш, о, я це десь бачив. У фільмі зіграли відомі українські актори В'ячеслав Довшенко, Артем Єгоров, Сергій Стрельников. Головну роль Костянтина виконував польський актор Цезарій Лукашевич. Українського військового зіграв Олександр Печериця, який тоді був у лавах Збройних сил і приїжджав на зйомки стрічки під час ротації. Треба починати діалог на цю тему. Треба дивитися, треба знати. Хтось сьогодні в залі із глядачів сказав, що подібні фільми треба показувати на загал і навіть в школі, та починати з цього, про нашу боротьбу. Тому що наша боротьба наразі, як на мене, і я думаю, що багато людей розділяють цю думку, вона є екзистенційна. Ми просто боремось за наше існування. Художній фільм заснований на реальній історії Костянтина Гаудаскуса, який врятував понад 200 українців під час окупації, покажуть у кінотеатрах вже 7 листопада. Каріна Шевченко, Орест Поне, 5 канал.
Оплатити комуналку або замовити ліки онлайн подекуди для літніх людей – це надто складно. У Дніпрі взялися допомогти пенсіонерам упевненіше почуватися за комп'ютером. Дехто з учнів опановує не лише базові програми, а й роботу з таблицями чи фотошоп. А хтось навіть бачить себе майбутнім блогером. Як старшим учням вдається опановувати цифровізацію, Наталія Москаленко дізнавалася. Мій уставка. І там у нас є така команда. Рисунок, так, ми натискаємо меню рисунок. Пані Ірина знову за комп'ютером. Жінка прийшла до інституту третього віку рік тому, щоб підкорити сучасні технології. Сьогодні вона вже на третьому просунутому рівні занять. Ці знання їй потрібні для видання блогу в мережі. Ірина сміється, колись хотіла просто розвантажити телефон і зберегти все в інтернеті. А натомість знайшла цікаве заняття на пенсії. Що бачу, про те співаю. На вулиці якісь там зарисовку, там рибалка на Дніпрі набрала 21 тисячу просмотрів. Песик там їде в тролейбусі, написала «мохнатий пасажир», і люди дивляться. В общем, все, що бачу, зафільмовує, люди що бачать, що смотрять, що не смотрять, кому що нравиться. І хоча підписників у пані Ірини поки що небагато, всього 1000, перегляди все ж ростуть. Вона розуміє, що потрібно зацікавити аудиторію, тому переконана, що її дизайнерські вміння стануть у пригоді в майбутньому. А от у Юлії блогу немає, та бажання мати владу над технологіями є. Каже, робота 21-го століття потребує цих знань. Проте лише на уроках їй мало практики, тому займається ще й самостійно. Дома обов'язково це треба ще повторювати дома. На практиці. Оце, що ми сьогодні все пройшли, написали, цього недостатньо. Треба ще прийти додому, і щоб це все спам'ятати і самому повторити. Людям поважного віку іноді не просто опанувати новітні технології, каже педагогиня Олена. Подекуди комп'ютер стає справжнім випробуванням. Вони його бояться трохи. Ну, потім, коли ми вже спілкуємося вже більш. Довіра до нього йде, до комп'ютера, я маю на увазі, і вже ніяких перепон нема. Тобто деякі стають блогерами, деякі починають використовувати, шукати щось в інтернеті, набирати документи, з табличками працювати. Нині без цифрової грамотності обійтися складно. Важливо вміти оплатити комунальні послуги, замовити ліки в аптеці або зробити заявку на візит майстра. У міськраді кажуть, цікавість до цифровізації у старшого покоління набирає обертів ще з 2020 року, часів пандемії. Відтоді кількість учнів на заняттях росте. Наразі існує 3 рівні навчань. Початковий, базовий, просунутий, на кожному з них по 5 уроків. Щорічно, по статистиці, у нас проходять більше 1000 слухачів курси комп'ютерної грамотності та основ робот зі смартфоном, планшетом, айфоном. Особливою умовою є те, що навчання на смартфонах, айфонах та планшеті передбачає наявність гаджетів з собою. Але якщо це навчання основ роботи з персональним комп'ютером, то ви могли побачити, що персональний комп'ютер надається кожному з учаснику, щоб прямо там в аудиторії послухати лекцію і практичну частину зробити під наглядом, під керівництвом викладача. До школи може записатися кожен охоче та опанувати не тільки комп'ютер, а дізнатися основи права, психології, іноземних мов та мистецтва. Наталія Москаленко, Олександр Пронський, Дніпро, 5 канал. Польща могла збивати ракети, але не стала. Польща обіцяла передати свої старі міги, але цього теж не сталося. Що відбувається між Києвом та Варшавою? Про це говорить президент України. А в США продовжують обережно коментувати тему участі КНДРівців у війні проти України. Що Кім Чен Ін отримає від Путіна? Про це розповів південно-корейський міністр оборони. Промляв реакцію Вашингтону і запальні поїздки на Курщині. Ще в огляді 981-го дня Великої війни матеріал Олексія Пасака. Радий бачити. Нас мені. How are you? Thank you so much.
Польща могла захистити Україну, принаймні західну частину, але відмовилася. Президент Володимир Зеленський заявив, що Київ звертався до Варшави із проханням збивати ракети, які б'ють по прикордонних із Польщею областях, зокрема і по газосховищу у Стрию, що на Львівщині. Але польська сторона відмовила. Так само зірвалася і наступна домовленість про передання радянських винищувачів «Міг». Наприклад, з Польщею у нас добросусідські відносини. Ми люди Польщі нас підтримували тощо. Так, є різні виклики були. Ми постійно їх просили збивати ракети, які йдуть у напрямку Польщі. Що поляки збивають? Ні. Ми дуже хотіли отримати міги, але вони нам не могли передати ці міги, тому що у них не вистачало своїх. Тому ми домовились з НАТО, що вони їм виділять поліцейську місію. Тобто, як у країн балтійських друзів. У них немає своїх літаків, у них є така місія, яка захищає їх небо. Ми домовились про це. І що після цього? Чи передала нам Польща літаки? Ні. Знайшла інша причина? Знайшлась. Так. Чи об'єднались навколо Польщі інші країни і сказали, так, ми сусіди, ми будемо збивати і літаками, і будемо збивати ППО? Ні. Київ не може дочекатися і відчутної реакції світу через залучення Північної Кореї до війни. Зеленський наголосив, що на рівні власної розвідки Росія вже повідомила розвідспільноти інших країн про присутність солдатів Кім Чен Ина. Що ж кажуть у США? Глава Пентагону не озвучує сенсацій. Наголошує, що це може лише затягнути війну. А південнокорейський міністр оборони каже, що саме Пхеньян тепер планує отримати від Москви. Існує велика ймовірність того, що в обмін на розміщення військових Північна Корея, ймовірніше, проситиме про передання технологій у різних галузях, зокрема технологій, пов'язаних із тактичною ядерною зброєю, з удосконаленням міжконтинентальних балістичних ракет, розвідувальних супутників та стратегічних субмарин. Українські солдати мають право захищати себе, і вони будуть робити це зі зброєю, яку ми надали і яку надали інші союзники. І якщо північнокорейці воюватимуть пліч-о-пліч із російськими солдатами, вони стануть стороною конфлікту. І очікувано, що будуть вбиті чи поранені на полі бою. Млява реакція США пов'язана з виборами, які відбудуться наступного тижня. Чинний склад Білого Дому готується до завершення своїх каденцій. Про це кажуть центри протидії дезінформації. Але недооцінка фактору Північної Кореї може додати Вашингтону лише негативу. Участь КНДР, яке вважають абсолютним злом у Сполучених Штатах Америки, так чи інакше, у війні в Європі, це вже порушення балансів, і знову ж таки нинішня адміністрація Байдена виглядає доволі слабо на цьому фоні. Відповідно, почалися применшення загрози КНДРівців, що вони, мовляв, не підготовлені, що там ледь не діти там будуть воювати. Ну це, вибачте, абсурд. Жодна армія світу до нинішньої війни зараз була б не готова. Навіть армія НАТО, там будь-якої країни НАТО, не була б готова до сучасної війни. Але протягом 3 місяців участі у сучасній війні дронів і так далі, ці військові стануть такими ж військовими, як росіяни, один в один. І гинутимуть так само, як і російські окупанти. Які дороги чекають північнокорейців на Курщині? Без коментарів від російських очевидців. Да ну нахрен. Що це тут жорстко? Вообще жорстко. Олексій Пасак, 5 канал. Ну і буквально про все вище згадане. Далі поговоримо у марафоні «Незламна країна». За кілька хвилин побачимось.